11-річний Андрій Остапчук прийшов з батьками, щоб зробити щеплення проти дифтерії і правця. Мені давали прививку, було не страшно, було потрібно, треба було робити прививку, тому що в школу не ходив. Надія Гурнік проходить з донькою медичний огляд до першого класу. За її словами, дівчинці зробили всі необхідні щеплення. Прививки ми робили всі, тільки в нас дві були вакцини, що її зразу дві вкололи, і це в неї побічний ефект такий пішов. Олеся Пустовіт – мама 11-річного Данила. Жінка розповідає, чому не хоче вакцинувати сина. Не роблю я щеплення в Україні тільки через те, що я не довіряю нашим медикам і не довіряю тому, як ця вакцина зберігається. Нами була складена з батьками, яких дітей немає щеплень, заява. Керувалися ми відповідно лише основним законом України, тобто Конституцією, який захищає наші права. Лікар нічого, завідуючий лікар, не міг нам відповісти. Сказав, що відповідь буде дана на протязі 10 робочих днів. Двоє дітей Каріни Кожевнікової 4 і 9 років не мають жодного щеплення з народження, каже жінка. У видачі медичних довідок до школи мамі відмовили. Коли я звернулася в педіатричне відділення номер 4 міста Тернополя до педіатра Вітоль Алли Вікторівни, вона оглянула моїх дітей, про що зробила відповідні записи в медичні картки, що діти здорові, але вона відмовила у видачі довідок, спираючись на статтю 15 про захист населення від інфекційних хвороб. Хоча це є прямим порушенням. Через те, що є Конституція України, написано, що ніхто не може відмовити мені, моїм дітям у доступі до навчання. Якщо мені в школі так само скажуть, що не можна відвідувати школу або садочок, я буду звертатись до суду. Директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма прокоментував ситуацію. Ці заяви будуть відповідно розглянуті і буде надана відповідь. Але, на жаль, рішення комісії техногенно-екологічної безпеки ніхто не відміняв. Їм буде видана довідка, в якій не буде вказано, що їм зроблено чи не зроблено щеплення, де буде вказано, що згідно рішення комісії техногенно-екологічної безпеки Тернопільської обласної ради та Тернопільської міської ради, дитина може бути недопущена до занять 1 вересня. Так записано в цьому рішенні. А приймуть в школу, не приймуть – це вже слово не за нами. У Тернопільській українській гімназії навчатиметься 144 першокласники. Усі вони мають відповідні щеплення, розповідає директор Анатолій Крижанівський. За його словами, із 706 учнів навчального закладу 68 не мають щеплення ревакцинації від кору. Ми так ретельно все це вивчили разом з медсестрою, всі довідки. І, ну, скажемо, прямо декілька довідок були, де не були зазначені друга прививка від кору. Проблема залишається з минулого року чи з минулих років щодо тих дітей, які вже навчаються. Їх не так багато, але є, які з різних причин не мають цих прививок. Тобто дітей до навчання? Так. Ну, ми будемо, тому що всі ті, хто на перший клас вступають, всі довідки мають і все гаразд. Ті, які вже навчаються, ну, зрозуміло, механізмів того, щоб я якимось чином їх не впустив в приміщення гімназії чи в будівлі, немає. Тому ми переконані. За словами заступниці начальниці міського управління освіти Ірини Сум, діти, які не мають щеплень і яких не допустять до навчання, можуть навчатися індивідуально. Це прописано в наказі Міністерства освіти і науки України від 10 липня 2019 року, каже Ірина Сум. Чи є механізм, чи розроблений механізм цього індивідуального навчання, зокрема, яке стосується тих дітей, які не мають прививки, батьки яких відмовляють? Власне, я вам про це кажу. Якщо батьки відмовляються, ми тоді їм пропонуємо оцю індивідуальну форму навчання, до яких належить сімейна, домашня або ж екстернат. І вони самостійно здобувають освіту вдома разом з батьками. Якщо вони не хочуть цього робити, то, відповідно, керівники закладів десь будуть інформувати управління освіти, службу у справах неповнолітніх та дітей, поліцію, про те, що батьки відмовляються. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.